На Преображенській 29-річний хлопець у пошуках легкого заробітку вирвав із рук одеситки сумку з мобільним телефоном і грошима. Жінка здійняла галас, а крадій швидко зник. Проте ненадовго. Поліцейським усе ж вдалося затримати правопорушника. Ним виявився житель Вінниччини. Свою провину молодик визнає. На Великій Арнаутській побачив дівчинку, вирвав в неї сумку. Викрадені речі поліцейські повернули власниці, а молодику за грабіж тепер загрожує до 4 років позбавлення волі. Правопорушнику інкримінують вчинення пограбування, що передбачено частиною 1 статті 186 Кримінального кодексу України. До обрання запобіжного заходу його помістили до ізолятора тимчасового тримання.